алейкум, хайрлах шамлар. Витаю в эфире телеканала АТР. Мы продолжаем информационный день. Следующие полчаса мы будем говорить о самых актуальных новостях, которые появились в информповестке дня. Присаживайтесь поудобнее. С вами я, Гульсум Халилова, и мы поехали. У 95-му квартирі висміяли підпал будинку Гонтаревої. Люди кричать «Сором!». Олігарх Коломойський заявив, що впливає на голову фракції «Слуга народу». Той відповів: країною пройшлася хвиля гучних звільнень. Уряд провів масштабні кадрові чистки. Ну что ж, рада представить гостей нашей студии. Валерий Васюк, радник президента України 9-10 роках, політичний аналітик, а також Геннадій Борисичев, голова громадської ради при Мінтот. Вітаю. Доброго здоровья. А бывшего заместителя секретаря СНБО Олега Гладковского выпустили из СИЗО под залог. Его адвокат Руслан Волынец сообщил, с решением суда не согласны. Ухвала суду, з якою ми не згодні, але ми її виконали. Застава внесена, всі процедурні документи оформлені. І ви бачили, що Олег Володимирович був звільнений з СИЗО. Будемо далі виконувати інші частини ухвали суду, а саме нам потрібно здати паспорти. Ви чули позицію Олега Володимировича, він абсолютно, і я з нею згоден категорично, вважає, що жодних підстав для притягнення його до кримінальної відповідальності за ті кримінальні правопорушення, якими інкримінуються, немає. Ну что ж, насколько ожидаемым было для вас решение суда отпустить Свинарчука? Я вам скажу так, що, в принципі, якщо подивитися на те, що твориться в судовій системі України впродовж останніх 5 років, останніх 6 років, так, за Порошенка і зараз, я можу зробити висновок, що очільники нашої держави, починаючи від Ющенка, Порошенка і тепер Зеленського, вони вдаються до тактичної стратегічної помилки. Найближче до людини, до справ – це суди першої інстанції. Реформа судової системи, яку розпочав Порошенко, вона торкнулася вищих ланок судової системи. Це Верховний суд, це утворення суду, який буде займатися корупційними справами. А от те, що, по суті, на 2/3 визначає, чи ця держава, чи ця країна є справедливою чи ні, от реформа не торкнулася. Для мене є абсолютно прогнозованим те, що зараз іде наступ на очільників попередньої влади. Я не хочу кваліфікувати, чи там є злочин, чи ні. Але я хочу сказати, для мене це абсолютно симптоматика того, що теперішня влада, руйнуючи державні інститути, що абсолютно очевидно для українців і для Заходу, намагаються відволікти, медики кажуть, відволікаюча терапія, відволікти увагу людей тим, що вони, як сказав Зеленський, прийде весна і будемо сажати. Це несправедливість, це метод чи спроба якимось чином у людей викликати якусь симпатію до цієї влади, а поза тим, знову ж таки, йде руйнація держави. Геннадий, для вас также это решение было прогнозировано? Мой коллега уже закончил. Можно, да? По поводу прогнозируемости этого решения. Ни один уважающий себя адвокат и юрист никогда в жизни не будет прогнозировать исход дела, если он лично не знаком с материалами дела. И даже если он лично знаком, он никогда не может гарантировать результат какой-либо позитивный или негативный, поскольку принимает решение суд единолично или в составе уже коллегии определенной. Поэтому... Да, но вы здесь не как юрист, да, как гражданский деятель сидите, я поэтому у вас спрашиваю ваше мнение. Я считаю, что, учитывая, что судебная реформа практически уничтожила профессиональный судебный корпус за 5 лет с половиной, никакого другого решения по резонансному делу Свинарчука ждать не приходилось. Прокуратура, как мне известно, просила выставить залог 100 миллионов гривен, однако суд удовлетворил только на 1/10 часть, то есть 10,5 миллионов гривен, если мне не изменяет память. Да, 10 миллионов. Да, конечно же, если человек предположить, что 5 лет разворовывал государственный бюджет и заработал на этом многомиллионное долларовое состояние, что 500, сколько там получилось, я не гривнах.
долларах мы не читали. В долларах, да. То есть 200 тысяч долларов заплатить залог. Я думаю, человек и его ближайшее окружение, его подельники смогли бы. Поэтому суд должен был это учитывать. Но суд принял решение, какое он принял, и мы должны с ним считаться. Лично для меня, как для гражданина, это решение кажется достаточно лояльним і м'яким. Ну, Вибачте, але за Конституцією у нас є презумпція невинуватості. Правильно, поэтому я и не делаю оценок. Я сказал, але ви сказали, що він вкрав чи там. Я сказал, если даже предположить, я сказал, что он в течение 5 лет разворовывал государственный бюджет, то 10 миллионов гривен залога, 200 тысяч долларов в эквиваленте. Для него это достаточно маленькая сумма. Ну, давайте перейдем к не менее интересным темам, которым я спешу в том числе, а именно студия «Квартала 95» высмеяла поджог дома бывшей главы Нацбанка Валерии Гонтаревой. Смотрим, как это было. Горіла хата, палала в Лондоні, жінка плакала в Лондоні, жінка плакала. Хата горить, горе час. Співпало як. Хата горить, горе час, а в Лондоні Валерія думає на Валерича. Генеральный директор национального хора имени Веревки Зиновий Коронець прокомментировал выступление его коллектива в номере «Квартала 95». Давайте послушаем его прямую речь. Мені соромно. Мені соромно, тому що це соромно. Я прийшов в якійсь мірі стосовно такого творчого плану, тому червону лінію, певно, яку не потрібно було погоджуватись на це. Такого характеру пісень в колективі не має бути. І більше не буде. Це точно. Навіть це не моє рішення, це колектив вже розуміє, що такого не буде. Ну а вот в студии «Квартал 95» уже отреагировали на скандалы и вступили за хор имени Веревки. Слушаем, что говорят там. Саме політики, їх дії і наслідки їх дій, які відчувають мільйони українців, дають нам привід для сатири. Ми вдячні хору імені Вірьовки, та нам шкода, що заслужений колектив незаслужено піддається інформаційній атаці. Колектив не брав участі в написанні матеріалу, тому, будь ласка, поважайте його. Ну а вам как вообще зашла эта шуточка, нет? Я вам скажу так, що до особи пані Гонтаревої ставлення українців здебільшого негативне. Але якщо взяти чисто людський аспект, то, звичайно, не гоже. І це не сатира. Це знущання, це цинізм над бідою, яка сталася з людиною, яка би посаду, якої би вона не займала. Одначе, я хочу за цією відповідальністю заявити таке. Семіт Коломойський своєю ненавистю до українців нищить символи української ідентифікації. От, скажіть, кримсько-татарський народ, чи українці, чи будь-який інший народ, який має свою національність, чим матеріалізує свою ідентичність? Піснею, словом, танцем, своєю культурою. Для українців хор імені Вірьовки, так само як і ансамбль Вірського, це є явище, яке матеріалізує українську ідентичність. Отже, коли сталася оця подія, для мене абсолютно є очевидним, що от люди, які, повторюю, глибоко ненавидять українців і Україну, вони нанесли точечний удар по тому, що, власне, уособлює українця і Україну. І, на жаль, я думаю, що хор імені Вірьовки свого репертуару назавжди величить цю чудову пісню, яку завжди співали на заручених у дівчат. Це друге. Третє. Яка функція того, що сталося? Функція одна. Це вона була, так мовити, озвучена заступником міністра культури теперішнього уряду Зеленського і Гончарука, що треба переглянути, чи доцільно з державного бюджету фінансувати хор імені Вірьовки. Да, мы обсудим эту тему. Хто наступний? Певно, що ансамбль Вірського. Я хочу дать слово Геннадию. Спросите, а вы также считаете, что вот участие хора имени Веревки вот в такой сатире – это уничтожение украинской идентичности?
Нет, я не считаю, что это нарушение или уничтожение украинской идентичности, поскольку украинская идентичность, она состоит из каждого гражданина Украины, который имеет паспорт гражданина Украины и проживает на этой территории, платит налоги, подчеркиваю, а не просто является ура-патриотом, и который как можно меньше нарушает закон. А если нарушает закон, то несет пропорциональную нарушению ответственность. Но вам понравилась эта шутка? Она мне вообще на языке сленга не зашла, я ее вообще не понял. Объясняю почему. Тут есть несколько аспектов. Первый аспект. Квартал 95, как всегда, делает шоу и пытается хайповать на тех темах, которые витают в обществе, в украинском обществе, в большинстве. Правильно сказал мой коллега, большинство граждан Украины действительно плохо относятся к Гонтаревой. Лично я к ней также плохо отношусь, поскольку моими доверителями было много людей, чьи вклады, благодаря ее деятельности, были раз и навсегда, как говорится, канули в лето. Поэтому с точки зрения человеческого какого-то фактора, да. Конечно же, как женщину, например, может быть, ее жалко. Но давайте не будем забывать, она занимала одну из высших государственных должностей. А по последнему пленуму Верховного суда четко говорится, что человек, который является публичной особой и у которого есть властные полномочия, должен быть готов к критике. Теперь, теперь по поводу сразу же того человека, который представился руководителем этого хора и вроде как извинялся. Он есть руководитель этого хора, да? Да, вот есть, я не сомневаюсь в этом. Когда он сказал «стыдно, прикро» и так далее, вот человек должен не делать такие заявления, а сразу же писать заявление об отставке, если он признает, что эти действия этого хора были как-то некорректны. Курнет сегодня у нас в эфире сказал, что если тема эта будет развиваться и в дальнейшем, он непременно напишет заявление об отставке. А экс-глава Нацбанка Валерия Гонтарева прокомментировала шутки над поджогом ее же дома. Давайте послушаем, что же она сказала. Це сором. Насміхатися над людським горем – це неможливо уявити у цивілізованому суспільстві. Щодо цинізму 95-го кварталу сумнівів давно нема, але участь у цьому народного хору – це вже сором для всієї країни. Ну а вот бизнесмен Игорь Коломойский шутку все же оценил. Далее прямая речь. Браво! Дуже сподобався. З приводу того, що згоріла від сорому. Так не останнє ж майно згоріло, що тільки в неї хата згоріла, а скільки на Донбасі хат згоріло. Коли вони будуть жартувати, розмовлятимемо. Ну вот знаете, некоторое время назад представительница квартала 95 в интервью Лена Кравец сказала, что президент Владимир Зеленский продолжает вычитывать шутки из сценария квартала 95. Так можно ли предположить, что Зеленский знал? Я вам скажу так, що цілею цієї провокації, цієї події була не Гонтарева. Гонтарева – це інструмент. Повторюю, інструмент як особа, яку здебільшого українці ненавидять. Якщо би, не дай Господи, хор імені Вірьовки, тепер вже імені Зеленки, проспівав те саме, те саме стосовно, наприклад, кого-небудь з звичайних громадян України, у яких хата згоріла в зв'язку з війною. Уявіть, яка була реакція. Тому я хочу вам нагадати, що те, що сталося з хором Вірьовки, це одна з подій. Згадайте, як 95-й квартал стібався з Голодомору. Як Зеленський, як громадянин України, як назвав Україну німецькою шлюшкою, українців назвав як хахлами, а церкву українську, яка отримала Томос, сказав, що отримали термос. Через те я хотів би запитати у Коломойського, повторюю, Семіта Коломойського, громадянина Ізраїля, якщо б, не дай Господи, українець, чи це таке можливо, в Ізраїлі, співаючи Хава Нагілу, постібався би, наприклад, над ким-небудь з очільників вищої ізраїльської влади, або, скажімо, над Голокостом. Тому я закликаю українців створити довкола Коломойського нетерпимі умови его перебывания в Украине. Чемодан, вокзал, Израиль. Геннадий, вот некоторые эксперты говорят о том, что
Коломойский, в том числе, вот с этим хором устроил такой политический буллинг для Натальи Гонтаревой. Валерии, да, извините. Как вы думаете, это связано? Все прекрасно знают и не будут отрицать, что если 95-й квартал, имея контракт с телемедиа 1+1, вещает там на протяжении многих лет, и многие шутки действительно заполитизированы, и действительно Коломойский имеет на них влияние, это очевидный факт. Вопрос еще стоит и в личности Гонтаревой. Все-таки у меня, как у юриста, я не могу это утверждать, но складывается впечатление, что Гонтарева, пытаясь получить политическое убежище в Англии, формирует некую картинку ее преследования, поскольку здесь, если дальше так будут события развиваться, ее будут ждать уголовные дела по поводу 90 банков, которые она ликвидировала. Часть там были обналичивающие банки, я признаю, они всем были известны в определенных кругах, и они и так должны были быть ликвидированы, а часть банков были вполне жизнеспособны. Поэтому действительно сотни тысяч людей, миллионы обманутых вкладчиков. Речь идет о миллиардах долларов, которые недополучили наші граждані, які ушли непонятно куди. Якщо ви дозволите, стосовно політичного притулку. Я людина, яка отримала політичний притулок 2000 року в Великій Британії по справі Гонгадзе. Мене звинувачили, що я у держави вкрав $6 мільйонів, продаючи те систему на СНІД. Я працював півроку з контррозвідкою і розвідкою Великої Британії, з Хом-офісом Великої Британії, тому що справа Гонгадзе стосувалася глави держави Кучми. Я можу 100% гарантувати, що ніколи в світі такі дешеві речі, про які ви говорите, що там хтось щось організував для того, щоб показати, що є переслідування Гонтарів в Україні, ніколи в світі такі високі інституції, як МІ-5 і МІ-6, розвідка, контррозвідка Великої Британії на це поведуться. Реплика сразу же, да, в мою сторону прозвучало слово «дешевые». Звичайно, что дешевые. Вы так хорошо разговариваете, культурно пытаетесь изъясняться высокопарными словами, но, пожалуйста, в отношении меня и моих высказываний не делайте оценочных каких-то суждений. Ну, робить дурницы, я не буду это робить. Пожалуйста, не надо называть их дешевыми, поскольку я как бы сдерживаюсь и не даю комментарии вашим словам. Не стримуйтесь. А нет, у меня воспитание другое, я не могу, понимаете? Я никогда с никакими... Треба завжди бути чесним в ефірі. Я честный в эфире. Я никогда с иностранными разведками не сотрудничал. И не вынужденно, не по желанию. И с нашими разведками не сотрудничал. Потому что я считаю, что это неправильно. У них есть своя деятельность, и мы, граждане, не должны в это вмешиваться. И не надо мне, пожалуйста, давать оценки дешево, недешево, дорого, бесценно. Давайте все-таки уважать друг друга, пожалуйста. Вы внешне достаточно интеллигентный человек. Я прошу вас. Все? Да, все. Спасибо. Давайте мы продолжим все-таки тему сатиры, да, квартала 95, которую также прокомментировал телеведущий Игорь Кондратюк в эфире АТР и объяснил такую популярность, собственно, шоу студии «Квартал 95». Давайте послушаем, что он сказал. Країна будується зверху, а не знизу. Значить, все, що відбувається зараз в країні і не відбулося за майже 30 років її незалежності існування, в цьому винні не ті, хто регочуть в залі глядацькій України, а ті, про кого іноді вдало, а в основному невдало жартує квартал, і ті, хто сидять на верхах. Тому, чесно кажучи, я в цьому сенсі сказав би наступне, що якщо не буде недолугих жартів в такій масовій кількості і в таких палацах, то ржати буде особливо нікому. Вот вы, Геннадий, на сленге сказали, что вам шутка не зашла. Вы вовсе сказали, Валерий, что это уничтожение украинской идентичности и так далее. Но вот если посмотреть, да, на выступление Кошевого с хором и так далее, и посмотреть на зал, люди-то смеялись. Ви знаєте, я вам скажу так, от я дивився на прямому каналі в неділю дуже хорошу ранішню передачу з нашими кіношниками, режисерами, акторами. От один з наших акторів відомих, він сказав хорошу фразу. Бісмарк, да, свого часу, коли була Перша світова війна, сказав істину, що в війні перемагають вчителі і священники. Цей актор додав, і ще діячі культури. Отже, було друге запитання. Чому на українські фільми ходять мало? Відповідь була така.
за попередні 70 років і за ці 30 років, на жаль, українська держава не спромоглася зайнятися ідеологією і вихованням громадянина. Тому я поділяю українське суспільство на дві категорії. Мешканці, це спеціальності БУС, так, мешканці, не громадяни, ті, які обрали Зеленського. І 30%, це так. І от і пасіонарії, які виходять на Майдан, які воюють на Сході, кримські татари, які воюють за свій народ і за свою батьківщину, в тому числі і ваші лідери, це є українці, незалежно від їхньої нації. Отже, те, що показали, по-перше, ми не можемо гарантувати, що це не є стиковка, скадровка. Да, що це, так мовити, взяли людей, які справді так реагували на оцей маразм, пов'язаний з цією піснею «Хата палала». Да? Але навіть якщо це сталося, для мене це не є дивним. Тому що держава, яка не займається вихованням етики, культури, моралі своих громадян, отримає, врешті-решт, зелену владу, зеленых большевиков. Геннадий, а вы как думаете, почему вот вам, допустим, да, как гражданину Украины, шутка не зашла, а в зале все-таки люди воспринимали? Я скажу как есть. Вы знаете меня, я никогда не держу язык. И всегда говорю, как считаю нужным. Вот мне шутки 95-го квартала в подавляющем большинстве много лет уже, я не знаю, сколько, 10 лет существуют. Я их никогда особо не воспринимал. Ну, были там 2-3 шутки, которые действительно были смешные. Все остальные шутки, политический юмор, я всегда считал, ну, такой определенной спекуляцией. Да, они нашли свою стезю, они воспользовались сложностью политической ситуации в Украине, насталостью украинской политики. И на этом, как говорится, развивались, зарабатывали деньги, создавали себе определенный медийный образ. Что же касается шуткой над Гонтаревой, ну, я помню, как Юлию Владимировну Тимошенко посадили в тюрьму. Помню, как она была на инвалидной коляске. Они это обсмеивали по 20, по 30 раз. Они обсмеивали Кличка с его не совсем связанной речью. И многие другие факторы, которые они высмеивали. То есть они давно, общество украинское привыкло, что они давно уже перешли ту черту, те красные линии, вот той человечности, той культуры, интеллигентности в юморе. То есть и юмор максимально опошлили. Это очевидные вещи. Вот сегодня опошлили в отношении Гонтаревой. Но Гонтарева – это очень близкий друг и соратник Петра Алексеевича Порошенко. У Петра Алексеевича Порошенко, кто бы что ни говорил, до сих пор в медийном плане остается очень большая сетка влияния. Вот, на эти так называемые информационные рупоры. Единственное, что да, у Тимошенко на тот момент не было этого медийного рупора, у Гонтаревой и у Порошенко есть. Они этим воспользовались. И я еще больше скажу, каждая осечка так называемых З-патриотов, З-команды будет Петром Алексеевичем как опытным политиком, хоть он для меня и злой гений, но все-таки нужно дать ему должное, он сильный политик. Он будет этим воспользоваться, пользоваться и еще раз пользоваться. И когда они пришли к власти, они расслабились, они поняли, что у них большинство, и все теперь перед ними откроется. Так вот, как говорил один из классиков, народная любовь – валюта нестабильная. В Украине это обычно год, полтора, максимум 2. И дальше начинается падение рейтинга вплоть до критических каких-то цифр. Давайте поговорим о некоторых кадровых решениях новой власти нашей, а именно бывший КВНщик, судья юмористического шоу «Лига смеха» Сергей Сивоха, отныне советник секретаря СНБО. Фото своего удостоверения он опубликовал на своей странице в Facebook. Давайте посмотрим. РНБО. Починаю тиждень у новій посаді. Радник секретаря РНБО з питань реінтеграції та відновлення Донбасу. Для мене це велика відповідальність. Планів неймовірна кількість. Попереду багато важкої та важливої роботи. Сподіваюсь на вашу підтримку. Не підведу. Ну вот без какой-либо предвзятости все-таки. Как вы думаете, что Сивоха, да, бывший КВНщик, будет советовать секретарю СНБО? Якщо ви дозволите одну фразу стосовно знову ж таки Гонтаревої і Хоровірського. Да, дуже коротко, дуже коротко, одна фраза. Питання полягає в тому, що вони стібалися впродовж тривалого часу над українською державністю, над українцями, але вперше вони залучили до свого паскудства, повторюю, символ української ідентичності.
А стосовно секретаря РНБО, да. значить, я свого часу був радником секретаря Ради національної безпеки і оборони. Я можу сказати, по-перше, ця особа, саме радник секретаря, має доступ до всіх документів, які секретар РНБО готує, і в зв'язку з якими ухвалюються рішення Радою безпеки і оборони. Більше того, кожного понеділка, в всякому разі так було раніше, до президента несуть на стіл документацію таємно. Отже, якщо особа, яка попередньою своєю діяльністю не мала жодного стосунку до питань безпеки, а тим більше під час війни, я думаю, що в черговий раз народу України показали, наскільки низько його цінують. Тому що це, по суті, опустити ніже плінтуса високих фахівців в системі національної безпеки, в системі розвідки, контррозвідки і так далі. І назначити хахмача. Геннадий, вы согласны? Очень коротко, пожалуйста. Я не совсем согласен, скажу тезисно. Первое. Стивоха действительно мой земляк и жил на улице Розе Люксембург рядом со мной. Я его несколько раз видел вживую, но лично мы с ним не знакомы. По поводу, кто такие советники в современной украинской политике. Если раньше советник советовал, то сейчас по факту советники – это те же самые помощники, которым просто из-за личного уважения или так называемого кредита доверия дали этот статус советника. Простым обществом это воспринимается советник, но по факту это помощник. Теперь это первый момент. Второй момент. У меня вопрос. Где Сивоха был в 2014 год, в 2015 год, когда Семенченко и другие блокировали Донбасс? В Донецке на прилавках магазинов не было продуктов. Почему Сивоха не выходил с нами к Верховной Раде, к Кабмину против 365-го постановления? Почему он не выступал за то, чтобы платили пенсии старикам Донбасса, а не замораживали под любым предлогом? Где был Сивоха? Поэтому я бы хотел видеть все-таки в РНБО и на должности советников и помощников людей, которые в течение 5,5 лет посвятили правозащитной деятельности. У нас есть экстренная новость, экстренное сообщение. Президент Франции Эммануэль Макрон позвонил президенту Российской Федерации Владимиру Путину. И, собственно, о чем шла речь? А речь шла о Сирии и о Украине. О встрече в нормандской четверке лидеры не договорились. Об этом, по крайней мере, сообщает пресс-служба Кремля. Давайте послушаем, что там говорится. Під час обміну думками про ситуацію в Україні підкреслена безальтернативність мінського комплексу заходів як основи для вирішення внутрішньоукраїнської кризи. Від Києва потрібна безумовна реалізація всіх домовленостей, досягнутих в нормандському форматі і в контактній групі. Перш за все, це стосується розведення сил і засобів на двох узгоджених ділянках ліній зіткнення у населених пунктів Золоте і Петровське, а також імплементації в українське законодавство формулы Штайнмайера. Ну, как вы думаете, о чем нам не сообщили после разговора президента Путина с Эммануэлем Макроном и почему, собственно, не договорились о встрече в нормандской четверке? Я вам скажу так, що для Зеленського нормандська зустріч в нормандському форматі – це якийсь фетиш. Мені здається, що там уже якась параноя. Абсолютно очевидно для мене, скажімо, як говорить Огризко, як говорить Безсмертний Роман, інші політики високого рівня в сфері міжнародного права, що нормандський формат – це є не просто тупик. Нормандський формат – це то болото, в яке затягують Україну впродовж вже тривалого часу. Отже, я думаю, що нормандської зустрічі не буде. Так само, як і не буде кредиту МВФ, так само, як і не буде транзиту газу по Україні. Отже, таким чином Україну ставлять на розтяжку, а Зеленський в цій ситуації, він не просто програє, він показує всю свою нездатність запропонувати інший алгоритм, а інший є, це Женевський формат, де Україна, Франція, Німеччина і Велика Британія визначила Росію агресором. А нормандський формат визначає Росію якого? Посередника і миротворця. Геннадий, ваше мнение? Мое мнение, как правозащитника и как человек, который занимается 5,5 лет правозащитной деятельностью, альтернативы Минским соглашениям не может быть. Нравятся они, не нравятся. Действительно, там есть, может быть, пункты, которые в будущем могут действительно быть угрозой национальной безопасности и так далее. Но речь идет о людях в первую очередь. Поэтому сторона Российской Федерации достаточно правильно сказала, что, другими словами, президент Украины Владимир Зеленский
имея всю полноту власти, придя на 73% людей, которые явились к избирательным урнам и за него проголосовали, вот, не имеет рычагов влияния на так называемые ветеранов АТО, националистические организации, которые, прикрывая словом национализм, по факту пропагандируют фашизм и неприязнь другого мнения. Спасибо большое. Геннадий Борисович, глава гражданского совета при Минтот, Валерий Васюк, советник президента України в 9-10 годах, политический аналитик, были гостями нашей студии. Дуже дякуємо вам. А далее, буквально через 5 минут, смотрите Прайм Муждабаев, у него будет в гостях Дмитрий Кулеба. Подписывайтесь на наш YouTube-канал, там мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров.